найбільш передові технології, все, що є в світі на сьогоднішній день, було там, але серед цього всього були наші стартапи, які теж викликали неабиякий інтерес. Дякую вам за те, що ви охоче ділитесь своїми успіхами, невдачами, також уроками, висновками. Просто за 3 дні у тебе просто настільки об'ємніше стає бачення своїх ринків, своїх цільових аудиторій. ДСС нам допоміг, в принципі, згуртуватися навколо ідеї, що ми мусимо якомога швидше показати певний прототип, ідею, віжен. Була наша така можливість показати, що ми реальні, в нас є працюючий протез, ось можете його потримати, порухати, взяти якісь різні об'єкти. Тобто він існує, це такий був живий доказ, ми дуже раді, що була така можливість. З пресою нам більше пощастило, вони дали нам дуже великий вихлоп, тобто у нас по пару тисяч підписників в кожній соцмережі, багато запитів від різних журналістів, багато запитів від юзерів, від партнерів, хто хоче просто, дистриб'ютори в різних країнах хочуть просто придбати от продукт і по своїх мережах розширювати. Ми отримали крутий фідбек, в яку нішу йти, що удосконалювати, як рухатись. Вообще CES для нас началось со статьи на TechCrunch. И это было, конечно, невероятно круто. Мы еще не дошли до CES, а статья уже вышла. Когда мы получили медиалисты от CES, мы вовремя их обработали. Я думаю, это будет, наверное, самая большая моя рекомендация и совет другим стартапам. Не просто сделать им рассылку, а сделать это персонализированно, потому что журналист из-за ковида, он остался в Калифорнии. Выставка для нас была очень успешной. Мы встретили несколько потенциальных партнеров, дистрибьюторов. После того, как вышла статья, нами заинтересовалось несколько перспективных компаний, в том числе венчурные фонды, и мы с ними сейчас ведем переговоры. Потому что это про тренды, потому что начало января все люди приблизительно понимают, что они будут делать в следующем году, ну, точнее, уже в этом. Вот. И именно в это время закладывается то, что мы будем делать 11 месяцев плюс дальше. Дуже вдячний всім учасникам CES 2022 за ваші стартапи, за ваш час, за те, що ви сьогодні прийшли поділитися цією інформацією. Якщо ти стартап, бийся як можеш.